Хід переговорів у Парижі активно коментують і в Україні. Зараз з нами на зв'язку співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Добрий вечір. Юрій Анатолійовичу, як думаєте, чи варто покладати великі очікування на сьогоднішню зустріч? І чи бачите готовність учасників цих переговорів досягти реальних домовленостей і результатів? Да, мы все ожидаем хороших новостей из Парижа, потому что если бы не было предварительной работы и договоренности, которая открывает дверь к миру и способствует заключению нового газового транзита, то лидеры бы не собирались. Поэтому я считаю, что я настроен оптимистично, мы ожидаем хороших новостей. И думаю, что это будет очень скоро. А як вважаєте, чого чекають від цих перемов у Парижі українці, які проживають на Донбасі? Я маю на увазі контрольовані і непідконтрольні Україні території. Ну, всі українці чекають миру. В основному, звісно, це жителі Востока України. Причому, чим ближче к зоні розграничення, к зоні фронту, тим рішительно настроєні люди на чекання к миру. Поэтому я думаю, что эти ожидания будут оправданы. Мы движемся к миру, потому что этого хочет вся страна, все граждане. И никакие там акции, там нет капитуляции и подобные им не остановят движение страны к миру. Я уверен, что это произойдет. В любом случае, наша политическая сила как раз поддерживает движение к миру. И мы считаем, что этого ожидает вся страна. І щодо газу, це ще одне важливе питання, яке обговорюють на цій зустрічі. Як вважаєте, чи може Україна очікувати укладення нових контрактів із Росією? Ми обов'язково повинні заключити новий контракт по транзиту російського газу нашої території в Європу, тому що якщо цього, не дай Бог, не відбудеться, то нашу країну чекають великі проблеми і фінансові, і технічні. Поэтому я убежден, что контракт будет заключен. Более того, я считаю, что этот контракт должен быть заключен долгосрочно, на взаимовыгодных условиях и быть гарантией обеспечения и энергетической безопасности и Европы, и Украины. И думаю, что так и произойдет. Дякую дуже за ваш час. Я нагадаю, з нами на зв'язку був співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко.